Сьогодні, 25 січня, відзначаємо День Тетяни. Це свято назване на честь святої Тетяни, християнської мучениці, яка жила у Римі в кінці II століття. Які риси характеру притаманні імені Тетяна та якою особистістю можна стати з таким ім'ям, розкажуть наші кореспонденти. Фінуправління. Здравствуйте. Да, я слушаю. Спасибо большое. З самого ранку заступник міського голови Тетяна Григорівна Наїленко приймає вітання від своїх знайомих та близьких. Сьогодні День Тетяни, а значить і її свято. Ім'я Тетяна головному фінансисту міста дали не батьки, а інша рідна людина. Так назвала мене сестра. От назвала, старша вона у мене. За давньогрецьким походженням, ім'я Тетяна означає володарка і засновниця. Характеризують Тетяну як досить цілеспрямовану і вперту людину. Втім, заступник міського голови відзначає, не всі описані риси їй притаманні. Я ніколи не замічала в собі качества, як упрямство. Ну, то, що цілеустремлённая, ну, може бути, тому що всі ті цілі, які я ставила перед собою, починаючи ще от зі школьної скам'ї, ну, можна сказати, що в якійсь степені я достигала поставлені цілі. Цілеспрямованість допомогла Тетяні Наїленко досягти успіхів в кар'єрі. Жінка розповідає, її приятельки, яких звуть Тетянами, також обіймають керуючі посади і є лідерами у своїх родинах. Вся сім'я под опекой Татьян, ну, это вот действительно так. Целеустремленность, да. Занимаемые должности, да. Вот все руководители среди Татьян, которые вот я знаю. За характеристикою Тетяни люблять мандрувати. Тетяна Наїленко зізнається, вона любить незвичайні подорожі. Просто ехала в неизвестность. Вот было интересно, что можно встретить, где можно побывать. Даже едешь, не зная, где ты остановишься на ночлег, или если у тебя там неделя времени, где ты сможешь это время пребывать. Оберігає усіх Тетян свята великомучениця Тетяна Римська. Вона жила у кінці II століття і була таємною християнкою. Навіть попри гоніння в ті часи за християнство, Тетяна залишалась вірною Христу до останнього подиху. Тетяна була служницею при храмі, вона не захотіла виходити заміж, і вона прислуговувала, служила Богу. Вона допомагала бідним, немічним. В кінці кінців їй відсікли голову, і в той же самий день вбили її батька за віру Христову, тому що мученик – це той, який прийняв смерть ради Христа. У те, що свята великомучениця завжди оберігає Тетяну, вірить і моя колега Тетяна Непорада. З її ім'ям у жінки пов'язана незвичайна історія. Коли родилась моя сестра, цілий місяць вона була Таней. Ну, папа пішов записувати дитину, реєструвати, і прийшов, і принес документи на Свету. З мамою поругались немножко. Ну, папа у мене був такий чоловік спокійний, він сказав, ну, не переживай, Наташа, буде ще і Таня. Через 7 років родилась я, і я, мене назвали Таней, тому що коли крестили, мене крестили от іменно в Тетянин день. Мені моє ім'я дуже подобається, і по житті, я думаю, мені святая Тетяна допомагає. Тож вітаємо сьогодні усіх Тетян із їхнім днем та бажаємо їм щастя та успіхів у житті.